неудобно же ходить, разминуться нельзя, эти доски эти. Ну, надо друг другу ступать или на дорогу выходить надо. Чернігівка Віра живе у будинку за католицьким храмом. Жінка щодня по кілька разів мусить ходити через ось цей напівповалений паркан та сумнівну захисну конструкцію. Каже, набридло. Мені вже упекло за стільки років, що тут, що там. Зачем вони от ці от роблять, ці навіс этот? Це ж взагалі. Похмура недобудова у центрі міста мало того, що створює певні незручності для пішоходів, так ще й виглядає неестетично, скаржаться місцеві мешканці. Ні, не подобається. А судя по довгострою, то це ще довго буде. Коли завершиться це будівництво, невідомо. Місцеві вже на силу згадують, що тут взагалі будується. Ну, говорять, що гостинний комплекс якийсь, офісна. Ну, якщо треба, так построїть, що зробиш. Одна вже не зависить. Аби таким ділянкам з довгобудами надати більш-менш охайний вигляд, в комунальному підприємстві «Дільниця з контролю за благоустроєм» вирішили обнести їх міцним парканом. На сьогоднішній день у нас вже загорожений майданчик на вулиці Щорса, загорожений майданчик на Любицькій. Це територія Чернігів-Будинвест. Відремонтований паркан по вулиці Пушкіна. І проводиться зараз робота по монтажу паркана на території біля мегацентру і на вулиці Київській. У найближчий час більш охайною обіцяють зробити і територію по проспекту Перемоги в районі Макдональдсу. Біля Макдональдсу паркан буде стояти до 10-11 квітня по всьому периметру. І зараз ми проводимо роботу з власником, щоб або прибрати оці будівлі, які страшкі такі стоять, або їх затягнути банерною сіткою, щоб центр міста був більш привабливий. Нові паркани більш міцні, ніж попередні дерев'яні. По вулиці Київській, наприклад, встановлюють забетоновану металеву конструкцію. Всі роботи виконуються за рахунок власників, пояснює Сергій Гарус. Дільниця ж з контролю за благоустроєм надає пропозиції та контролює виконання.